Фахівці Державної екологічної інспекції Тернопільської області у результаті проведення обстежень виявили основні джерела забруднення Тернопільського ставу. Кажуть, упродовж тривалого часу проблемою переймалися і громадськість, і науковці, і екологи, словом усі, крім місцевих чиновників, від яких, власне, й залежить її вирішення. Є 5 скидів Тернопільського ставу, всі дощові води з міста Тернополя без очистки виливаються в цей став. До тих дощових стоків почали підключатися і побутові каналізаційні стоки. Тобто зараз власника тих дощових стоків немає. Хто хоче, той підключається. Міською владою і комунальними підприємствами це питання не контролюється. Екологи неодноразово інформували міську раду про необхідність усунути недоліки, видавали приписи, якими зобов'язували влаштувати локальні очисні споруди на всіх 5 скидах. Нарешті цього року комунальні служби міста таки взялися за вирішення проблеми. Міською радою є прийнята комплексна програма розвитку водосховища «Тернопільський став». І одним з пунктів є проведення реконструкції дощового та каналізаційного колектора в прибережній смузі ставу. Над цим питанням працюють експерти, працюють спеціалісти для того, щоб вже надати нам висновок, для того, щоб можна було на наступний рік передбачити і кошти відповідні, і визначити вже конкретний план робіт, що необхідно буде робити для вирішення цього питання. Наразі йдеться лише про один з колекторів у парку імені Шевченка. Фахівці Державної екологічної служби стверджують, що це не вирішить загальної проблеми забруднення водойми стічними нечистотами. Якщо тільки зроблять очистку на одному скиді, це проблему не вирішено. Якщо вирішити проблему, а не людям замилювати очі, то треба вирішити по всіх 5 скидах. Треба розробити проєктну документацію. По 5 скидах, так, треба, може, виділити трошки більше грошей, але треба зробити раз і назавжди. І показати, що влада дбає про людей, про чистоту Тернопільського ставу. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.